Вітаю вас, шановні українці, гості мого каналу. Сьогодні я знову продовжу тему Fuji. Знайшов, не то, щоб знайшов, я знаю, де воно і так у мене лежить, але таке стареньке я вам вже показував, 71-й, 74-й. Я знайшов вам ще невеличку партію касет, яку я вам продемонструю теж 70-х років. Такі касети зараз вже стають рідкістю, в принципі. Ось, і тому, я думаю, буде цікаво роздивитися і, можливо, навіть і калібрунемо щось. Так що давайте перейдемо. Ось така невеличка трійця. Можемо назвати навіть двієчка. Тому що ось ця касетка, вона одна, а ось ці, це, в принципі, одна та сама касета, тільки різний хронометраж. От. Але я додам. Тобто ми роздивимося якусь одну з них, але як до трійки я докладу ось такий FX. Це у нас з другим типом стрічки, тому і цю ми подивимося. Але давайте розпочнемо з ось цієї FX JR. JR, я її називаю Junior. Так от мені перше, що в голову приходить. Я розумію, що це нічого спільного з Junior тут немає. Але мені так подобається. Я її називаю Fuji FX Junior. Junior. Младшенький, так. Бачите, вони, в принципі, всі в стандартних таких кейсиках. Бачите, і ось ці. Це все притаманно, як то кажуть, 70-м рокам. Так, я, мабуть, добавлю нам світла. Трішечки додавалось, так? Ось. Так що, ось цей Pure Ferrix для музики, знаєте, як рекламний такий хід, створений саме для музики. І ось тут у нас є така шкала, яка демонструє, які хронометражі існують. А тут, в принципі, невеликий такий вибір. 46, 60 і 90. У нас 60 хвилинка. Так. Зроблено в Японії. Це у нас японський ринок. Давайте заглянемо всередину. Так. Тут класична музика у нас записана. Завжди цікаво було, для чого робити ось такий от надріз. Виріз, як це назвати, для чого, не знаю. Ось такі от вони. Дуже скромний він зсередини. Просто бачите, FX, JR, Fujifilm. Так. І дуже багато місця для трек-ліста. І сама касетка. Сама касетка, звісно, просто жир-бомба, я б сказав би. JR. Я б сказав, що на такі роки це 74-й рік. Дизайн доволі непоганий. Так, що в нас тут? От з цього боку трішечки є у нас ось такий от незрозумілий ганчик. Треба буде якось зайнятися, підклеїти, можливо, вирівняти. Бо, бачите, вона тут якраз от і відстає. Тобто ця у нас сторона нетоварний вигляд має, так. Звичайнюсінька така касетка. Нічого особливого. Добре, що вона хоча б на гвинтах. Звичайнюсінька JR-ка. В принципі, на ринку я зустрічаю такі. Не то, щоб на ринку, я маю на увазі інтернет-ринок. Трапляється, але стан у них буває, в принципі, дуже різний. Від дуже поганих до поганих. Рідко коли знайдеш її в гарному стані. Стрічка, як би це ближче показати. Скажімо такого, нічого особливого, як на ті роки вважається полірованою, бо бували взагалі такі матові, там такий папір наждачний. Тут все, слава Богу, більш-менш. Запис на ній є ось цей класична музика.
Я не знаю, чи я буду її залишати, чи не буду. Ну, в общем, поки що до неї руки не доходять. Треба хоча б розібратися от з цим таким ганджиком. Бачите, її ніби як протягнули і трішечки зам'яли. Так, ну це ми підклеїмо, постараємося все це вирівняти. Касетка, ну, сугубо такий музейний експонат, я б сказав. Але ми подивимося, на що вона ще здатна. Якщо вона відкалібрується, значить на неї ще можна щось записати. Це у нас 74-й рік. Так, до речі, а ось є і серійник 6121003. Угу. Не можу зрозуміти. Ну, звісно, це 74-й рік, це каталожний рік. А що нам серійник каже, друзі, хто розуміється на цьому серійнику, який це рік? Фудзік, так, 6121003. Так. Ось це наш такий перший претендент. І давайте ми тепер перейдемо до інших. Це у нас FX теж 74-й рік. Так. І бачите, в них є якось є певна відмінність. Касета одна і та сама. Подивіться, як скромненько ось тут розписано. І хронометраж 46, 60, 90. А ось ця вже трішечки інакше. Тобто це, скоріш за все, європейський ринок, а це японський ринок, скоріш за все. Так, а ну-ка ми подивимося з цим. Так. Якраз оця Junior і ось цей японський ринок, вони, бачите, співпадають по інформативному такому листу. Ось так от, бачите, два різних ринка, я б сказав. І вони трішечки відрізняються. Тут все однаково, тільки хронометраж, ну і колір, звісно, відрізняється. Так, а що у нас? Ага. І з цього боку, лицева сторона, теж все однаково. Fujifilm, Pure Ferrix, Excellent Music Performance. От. Навіть лейбочки всі співпадають, все сходиться. Так, але ж 46-ка, якщо я не помиляюся, от подивіться, 46-ка. Так, у мене тут, що у нас тут? Ultimate Rock. Да, старенькі пісні Ракешника. FX. Дизайн, в принципі, так само, як і Junior. Все дуже схоже. Made in Japan. Все присутньо. Стрілочка, куди має стрічечка накручуватись. Але мені здається, що тут не оригінальна стрічка. Бобінки, бачите, вони ж наби жовтенькі. А ракорд схоже. Давайте ближче. І ракорд, бачите, такий мотноватий з смужками. Це може бути TDK, скоріш за все. А по катках, ну, співпадає ніби як в Technics. Тому що в Technics були жовтенькі такі наби. Можливо, ще якісь. Нагадайте, можливо, знаєте, в яких касетах теж були жовтенькі. Тому що я тако знайшов в себе в Техніксі жовтенькі. Можливо, і ще десь є, але, якщо чесно, в такій купі касет дуже важко згадати, пригадати, де ще можна таке побачити. Так. Сторонку, бо заважає. І стрічка, в принципі, не притаманна бути в тих роках. Вона дуже полірована. Тобто касетка, мені здається, набагато свіжіша. Стрічка в ідеальному стані, але вона, скоріш за все, не рідна. Ось так от, друзі. І я не знаю, чи є сенс її калібрувати. Думаю, що
в цьому немає необхідності. Давайте зараз ми подивимося 60-ку. Так. А подивіться, а ось тут є ось такий вже з розворотом, такий великий J-карта. Ну, про японський ринок говорить сама про себе. Текст весь японською. Так, тут у нас Джері Лі Льюіс записан. Десь вже на одній касеті в мене є Джері, і знайти дуже важко, щоб якусь одну залишити. Думаю, що все це повторюється. Так. А ось тут у нас все англійською мовою. Так. FX. FX. Да. Ось так от. Перший був у нас звичайнюсінький. Так. Але, скоріш за все, могли його обрізати. Да, ніби як все сходиться. І кромочка, видно, якась нерівненька, ножничками хтось підпиляв її. Так що там була теж вона з розворотом. От. Поклеєна у нас з додатковим таким листочком. І теж має ось такий виріз. Не зрозуміло мені, для чого це робити, і не можна зрозуміти. Так, і сама по собі касетка. Бачите, вони між собою вони однакові, але добре відрізняє їх саме кольорова гама, друзі. Тобто 90-ка, скоріш за все, була синенька, а більше, в принципі, і не було. Да? 90-ка максимальна намотка хронометражу. Ну, давайте глянемо. Бачите, тут звичайні вже катки. Тут є всі шанси, що тут рідненька стрічка. Давайте і подивимося. Тут звичайний прозорий рекорд. І ось він той ферік, друзі. Оце, скоріш за все, стрічка може бути оригінальною. Так, ану. 46-ю, та, що не оригінальна, бачите, вона відрізняється. Тут, скоріш за все, дійсно міняно. Так, а ось тут такі коричнево, прямо червона стрічка. Так, воно все на гвинтах. На гвинтах, так. Да. Ось вона. І що нам тут серійник скаже? А серійник нам каже 60, 20, що там, 20, незрозуміло, 25, 0, 3, 7. Так. От цифра посередині якраз от не зрозуміла. Вісімка, скоріш за все. 60, 28, 0, 31, друзі. От. Ну, в принципі, вона теж чудово полірована, ця стрічка. І ми теж спробуємо. Скоріш за все, ми спробуємо саме цю калібрануту. 46-ку ми не будемо чіпати, тому що все ж таки немає сенсу. Вона не має свого коріння, як то кажуть. Ну і третій ось такий варіант у нас FX2 зі стрічкою Baridox. Це розробка Fuji. Оксид заліза з кобальтом. І виглядає, бачите, взагалі тут просто красунька. З великою J-картою. Ну і вже прозорий бокс. До речі, да, ця касета це вже у нас 77 рік. Так, ну давайте, що в нас тут написано? Так, ну адреса і Made in Japan, все зрозуміло. Так, Baridox Superior Cassette High Bias. Так. Залазимо. Так. Має теж отакі от великі. О, подивіться, тут не то, що цю можна взагалі назвати не з розворотом, а з подвійним розворотом. Так, тут у нас ось такі записи. Не дуже там вникав. Але фактично трек-ліст весь забитий.
текст англійською мовою. А що нам це говорить? А це говорить, що це не японський ринок. Це може бути європейський ринок. Так, тут бачите, графік є. Так, друзі, можете поставити на паузу і роздивитися, кому це цікаво. Тому що я в свої 4 ока слабше бачу. Так, що там у нас? Так. Ага. Ось так от. Ага, бачите, плюс 4 дБ молька. Плюс 4. Ну, цікаво. На 77 рік, можливо, це і норма. До речі, фактично схоже, як і рейнджики в попередніх оглядах, які я показував. Рейнджики теж мали там і 2, і 4, і 6. Ті, що якраз мали своє маркування. Range 2, 4, 4X, 6. Так, ну, ось тут, бачите, є напис. І я не став ризикувати його стирати. Думаю, та вже нехай і залишається. От, тому що можна. Ця ручка дуже підозріла мені. Вона може розмазатися тільки. Ми тільки спортимо її. Запис 2006 року. Mozart Jazz. Ну, треба Aaron Dale Trio. Чесно, не знаю, хто це. Так, а це у нас класичний боксик. Не боксик, я вибачаюся. Корпус, який ми звикли бачити в фуджиках. З прямокутним віконечком. Ну і з якого, звісно, касети SNC і подібні взяли ось цей от принт, навіть не принт, прес-форму. Так, ну цей дизайн мені, якщо чесно, подобається все ж таки краще, ну більше мені подобається. FX2. Так, ну і що нам скаже серійний номер? 913 W021. Бачите, він з літерою. Якщо це літери, по-моєму, що це літера W або H. 913 W021. Так, це у нас 77 рік. Це рік по каталогу. Але нічого схожого тут немає, друзі. Щоб співпадало десь з 77 роком. Так, трішечки матований такий, бачите, рекордик. І чудова стрічка. На початку є такі, звісно, зам'ятинки. Проліжні називаються. Да, вон. Гарне полірування. І колір. Не то, щоб чорний, ні, не чорний, бо це і не хром, а це все ж таки у нас оксид заліза з кобальтом. І тому він має ось такий просто темний такий колір. Хром має все ж таки більш чорного, такого смоляністого, близько схожого до металу. Ну і спробуємо, звісно, і цю касетку калібранути. О, тут треба... Так, що у нас тут? Тут треба нам заклеїти, щоб не перемотувати. Спробуємо. Спробуємо, друзі. Давайте до деки. Ну і перша касетка у нас іде на калібровочку. Оцей Junior. 74 рік, друзі. Так. Спробуємо, чи вона ще жива, чи ні. Так, все у нас, бачите, в нейтральних положеннях. І, ну, звісно, є вже трішечки. Бачите, я фактично до максимуму піднімаю BIOS. Ой. І дотягнули ми. Ну, дивіться, вона ще більш-менш тримає. Це тако треба трішечки. Раз. Дивіться, вона чудово відкалібрувалась. Прямо навіть цікаво стало. Давайте щось спробуємо записати на неї. Зараз я підберу трек. Так, погнали. Запис. Пішов і трек.
я, чесно кажучи, здивований. Якщо тут рідна стрічка, то вона просто бомбічно пишеться. Fuji, в принципі, віників не в'яже. А якщо в'яже, то тільки фірмові, друзі. Так, просто чудово. 74-й рік. Касетка показала доволі класні показники. Так, ну і що у нас наступне? А наступний в нас FX. Теж 74-й рік. Це у нас буде ось такий. Ось такий. Зараз я, друзі, знайду десь в кінці місця, щоб з самого початку не портити. І там ми її відкалібруємо. Іде на калібровочку FX 74-го року. Ось такий от варіант. Знайшов там трішечки є місця в кінці. Так, знову все вертаємо на місце. Калібрування. І ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ух ти ж! Та тут трошки кращий показник показав. Так, друзі, подивіться. За Junior. Так, от, вирівняти. Ось так. Просто чудовий результат, я б сказав би. А ні, бачите, десь трішечки все ж таки є такі випади. Ну, давайте спробуємо щось записати. Ну, друзі, тут я думаю, що все залежить від того, наскільки вона, як вона зберігалась. На початку більш-менш якось показали більш-менш нормальний результат. Ну, там, по всій відомості, є такі от пролежні, і через них такий результат. Ну, стрічки лишилося мало, так що такий от невеличкий кусочок, але показав трошечки гірший результат від Junior. Ну, це, скоріш за все, саме від зберігання все, що стосувалось. От. Зробимо поправку на вітер, як то кажуть, віковий. Так, ну і давайте ось цю тепер другий тип FX2. Зараз я теж знайду щось. Ага, потрібно ще заклеїти, щоб не перемотувати касетку. Давайте, я зараз підготуюсь. Друзі, кіна не буде. Чому? Тому що касета записана впритул до самого кінця з обох боків. Я намагався знайти десь місце, але, на жаль, нема. Проте я залишаю, скоріш за все, цей запис. Тут непоганий джаз. Доволі якісно записано і було би шкода його спортити. Так що, друзі, на цю касетку у нас калібровки, на жаль, не буде. Так що, друзі, вибачайте, що не вийшло у нас калібрнути ось цю касетку. Поки перематую, я тако, знаєте, потихеньку собі там намагався прослухати, і запис мені сподобався. Він, по-перше, якісно зроблений. Нема ніяких сумнівів, що вона, в принципі, відкалібрувалась. Вона набагато свіжіша, ніж ось ці. Це 74-й, це 77-й рік. І так як не хочеться ще й стирати напис самої касети, нехай цей запис тут і залишиться. Так що ось такі діла, друзі. А ось ці FX, я думаю, що ця б показала би теж непоганий результат, якби трішечки вона краще зберіглася. Ось цей Junior показав, ну, навіть, скажімо так, незважаючи на те, що трішечки візуально її потаскали, але стрічка залишилася, ну, я б так сказав би, доволі годною. На неї можна писати,
І ми, бачите, спробували, прописалась вона чудово. От. Певний шум є, хоча були, я вам скажу, що є касети набагато шумніше, але фуджики, бачите, не підвели. 74-й рік Junior, ось цей FX. Люди, шукайте, якщо вам, як то кажуть, в колекцію і для запису. Достойна касетка. І думаю, що і ця була би достойна, але трішечки є оці, можливо, там через ці проліжні були ганджики, але в принципі, ну там я, наскільки я чув, вхід-вихід, ну трішечки десь втрата по високих була, але вона настільки незначна, нібито, це вже тако, домахуємося просто. Незначна. Я би на свої деки витягнув би за рахунок калібровки еквалайзера, і все було би чудово. Ось. Так що, друзі, і такі касетки теж чудові. Ну, а 46-ку не було сенсу, в принципі, калібрувати через те, що тут, скоріш за все, не рідна стрічка. Тому просто втрачається сам сенс. От, раз замінили її на щось краще, ну, видно по самій стрічці, що набагато вона там полірованіше, значить, щось свіжіше поставили. Друзі, ось такі касетки сьогодні у нас. Пишіть свої коментарики, ставте вподобайки, підпишіться, друзі, і підтримайте музикальний канал пана Дмитра Гриба. Я якось заглядав і чомусь я не побачив, що хтось підписався до нього. Друзі, підтримайте наших, нехай буде людині приємно. Класну музику робить, музика авторська, за допомогою штучного інтелекту, звісно, робить музику, але слова в більшості випадків це ж його особисті. Так що я посилання залишу, а ви переходьте і натисніть підписатися. Людині буде приємно, друзі. На цьому все. Слава Україні!